Добрий Алло. День. Так, будь ласка, говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Будь ласка, шановний депутат, хай мені відповість, чи правда це, що якщо в нас буде, коли построять на місці бувшого заводу «Галактон» новий 9-этажний дом, 13-й і 27-этажний, як там написано при вході. Це перше питання. І друге питання, чи правда буде, що зносити будуть гаражі, які стоять по ліву сторону Марії Резкової? Дякую за питання. Зараз дуже активно йде просування детального плану території саме лівобережного масиву, який входить до мого округу. І це про це питання вже, напевно, знає весь Київ. Тому що це важливе питання. Добре, що якраз глядач задав його, тому що я якраз хотів його зачепити якраз після от вашого питання. Воно дуже резонансне. Суть в нього полягає в тому, що дійсно завод «Галактон», який потужно працював, він був винесений за територію Києва. І у зв'язку з цим ця земельна ділянка була фактично викуплена під житлову забудову. Зараз там земля промислового значення, і для того, щоб там розпочати будівництво, власникам земельної ділянки потрібно змінити його цільове призначення. У зв'язку з вступом закону України, який надає дозвіл відведення земельної ділянки початку будівництва виключно на підставі детального плану території, який вступив в силу з 1 січня 2015 року, передбачається, що на таких ділянках, де планується масштабна забудова, і взагалі по всіх ділянках, повинні бути затверджені Київрадою детальні плани території. Це документи, які конкретизують генеральний план. А в даному випадку, дійсно, як каже житель, «Галактон», згідно проєкту детального плану території, який розроблений, він буде забудований. І зараз ми вже фактично воюємо більше року із цим детальним планом території, збираємо активно громадськість, активно виходять громадськість на вулиці, перекривають дороги у зв'язку з цим. От уже ми третій раз його будемо розглядати в Київраді. Попередніх два рази вдалося і мені, і колегам-депутатам відстояти і переконати їх, щоб вони не голосували за цей детальний план території, тому що він не враховував ряд вимог громадськості, які активно про це заявляли. Особисто входжу до ініціативної групи стосовно протидії цьому детальному плану території. І серед ряду активістів лівобережного масиву Микільської, Слобідки і Грусанівки ми написали ряд депутатських звернень, ряд звернень від громадськості на колишнього головного архітектора Целувальника, який, грубо кажучи, просто в нуль помножив оці всі прагнення людей щось змінити в проєкті, не відреагував жодним чином на ці всі речі. І в силу тих всіх обставин, я так розумію, не тільки по нашому питанню і по інших, його було багато звільнено. Багато детальних планів території. Да, так. Його було звільнено, і зараз новий виконуючий обов'язки також взяв на контроль цей процес. І дуже активно ми стараємося донести позицію, що дуже багато є проблем, які потрібно врахувати. По деяких позиціях пішли на зустріч і врахували позиції по конкретних будинках, лишили відкритий ринок для там, щоб він був, тому що мали забудовувати. Лишили одну з будівель, людей хотіли виселяти і там будувати торговельний центр, лишили також. По інших речах також пішли на зустріч. Однак в деяких принципових речах на зустріч не хочуть йти самі проєктанти, мотивуючи це тим, що є генеральний план, і це конкретизація генерального плану, як то з позиції транспортних шляхів або інших речей, вони стоять на тому, що вони повинні відстоювати. Я ж маю думку і також думку представників ініціативної групи, що цей детальний план території в такому вигляді, як він зараз представлений в Раді, підтримувати не потрібно. Тому що, по факту, прийняття його нанесе серйозну шкоду лівобережному масиву. По-перше, забудова дуже масштабна. Там зараз уже фактично ситуація, коли закупорення іде настільки транспортних шляхів, що неможливо розгрузити їх жодним чином, тому що фізичної можливості нема такої. Артерії, які йдуть транспортні, вони забиті в години пік. Світлофори, які мені вдалося особисто своїми силами просувати це питання,
питання, яке не просувалося вже більше 5 років. З 13-го року був затверджений проект. До того часу, поки я фактично не зайнявся цим питанням, воно не було зрушено з місця. Нарешті ми його дотягли і перед самим новим роком встановили світлофор. Я там сам бігав разом із цими проектантами і встановили все-таки. Він розгрузив трошки частину на вулиці Луначарського, яка дає виїзд на Броварський проспект, основне закупорювання. Але це питання повністю не вирішило. Тому люди виступають за те, щоб їм було комфортно жити, за те, щоб було менше населення там, тому що воно і зараз і так дуже багато. І тут з розумінням треба ставитися і депутатам. Тому моє завдання зараз основне – це переконувати депутатів колег, щоб вони не голосували за цей проєкт рішення, який зараз вноситься, і от буквально на наступній сесії буде розглядатись. І важливим є те, що в тому числі і гаражі, про які згадував слухач, згідно попередніх планів детальних територій, тому що він вже змінювався разів 3-4, допрацьовувався в зв'язку з тим, що громадськість не давала йому проходити, і ми спільними зусиллями його зупиняли, змінювався цей детальний план території. І дійсно, в початкових етапах гаражі зносилися, підлягали знесенню. Зараз же це питання виправили, і на їхніх місцях розташування цих гаражів мають будуватися багатоповерхові паркінги в деяких частках території. Деякі лишаються в такому ж вигляді, як є. Це згідно детального плану території, який фінальний виноситься безпосередньо на цьому тижні, на наступному тижні вже на сесію. Зараз так, але я правильно розуміла, що він ще не завершений, тому що його треба ще громадськості. Громадськість вимагає його допрацьовувати. Моя позиція також однозначна, що його потрібно допрацьовувати. Більш того, громадськість більш категорична, вона хоче, щоб його повністю відмінили, цей детальний план території, тому що його потрібно розробляти знову. Я також схильний до цієї позиції, але я реаліст, я розумію, що відхилити Київрада його не зможе в даному випадку, тому в нас надія на його ефективне доопрацювання, тому що без детальних планів територій, на жаль, зараз не може лишитися жодна частинка Києва. Так, дякую. І у нас є телефонний дзвінок, так? Ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Дякую, що зачекали. Добрий день, слухаємо вас. Мене звати Сергій. Правий берег підтримує лівий. Дякую. Алло. Дякуємо. Слухаємо. Так, кажіть ваше питання. Правий берег підтримує лівий. Якщо ми не зберемось разом, то ми нічого не змінимо. Я хотів би з паном депутатом разом пройти від Києва до Черкас по 100-метровій смузі, не 20 метрів. Так. Я вам дякую. А у вас питання конкретне було? Найкращі побажання. Дуже цікава передача. І підтримую. Підтримую, ще раз підтримую. Весь Київ, всі кияни за вас. Дякую вам. Найкращі побажання. Дякую вам. Дуже-дуже дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що ви там зателефонували. Пане Олеже, ваш короткий коментар. От я хочу просто сказати, що дійсно, ви зазначили про те, що жителі активно долучаються до ваших заходів. Рідко який депутат може похизуватися цим, тому що... Ви знаєте, тут потрібно працювати в руслі, якому не працював жоден депутат. Я можу цим похвалитися, яким чином. В кожного депутата є свої способи комунікації з людьми. Я пішов, фактично, грубо кажучи, на ризик, тому що мною було ініційовано створення громадської організації «Лівобережно-Слобідська рада», до якої входять представники кожного будинку на окрузі. Ці люди на систематичній основі щомісяця збираються в одному місці, і я перед ними звітую за зроблену роботу. Перед кожним будинком кожен будинок має представника, який задає конкретні болючі саме йому питання. І зібравшись разом, там зараз виходить дуже складна ситуація, тому що не встигаєш все зробити за цей короткий період часу. Однак люди тримають тебе в тонусі. Вони постійно тобі дають завдання, які потрібно реалізовувати. І ти намагаєшся, не відриваєшся від людей. Тому що, само собою, прийоми, вони показують реальний стан речей, наскільки люди звертаються. І чи взагалі ходять люди на прийоми. Це також важливий момент і показник, чи йде на зустріч депутатів, чи він реагує на їхні звернення, чи він їх відкладає в довгий ящик. Але оця форма роботи через представництво саме в такій громадській організації, це, я не чув ще, щоб хтось таким займався, вона дуже така, дає виклик, тому що не кожен депутат хоче звітувати кожного місяця перед громадою, що він зробив, але тим не менше я на цей крок пішов, і я буду його тримати до кінця свого терміну, оскільки це дає можливість дуже
тісної комунікації між виборцями і депутатом, між жителями і депутатом, і дає можливість бачити реальні проблеми і те, що хвилює найпершим чином конкретний будинок, а не загалом ситуація. Є загальні речі по набережні, є загальні речі по каналу Русанівському, по станціях з тих ж самих автобусних і інших, які користуються всі. Але в більшості випадків людину хвилює, що в його робиться біля його будинку, а не десь там на окрузі ще біля когось. Тому саме завдяки цьому створений такий орган, він працює і зараз розвивається, набирає оберти. Я сподіваюся, що спільною працею з цими людьми ми зможемо зробити краще набагато життя наших людей на Лівобережному масиві Микільській Слобідці. Так, пане Леже, я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню розмову. Знаю, що там був телефонний дзвінок. Будь ласочка, не кладіть слухавку. Депутат зараз відповість на ваше запитання, якщо у вас був конкретна ситуація, прохання. Так, всім глядачам дякую за те, що ви сьогодні долучалися активно до нашої розмови. Нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради пан Олег Петровець. З вами ми прощаємося до завтра. Побачимося з вами завтра традиційно о 13:10. До зустрічі. На все добре.